Дипломатичні, воєнні, економічні, енергетичні та гуманітарні питання – усе, що є важливим для України. Ці та інші теми розглянули на презентації маніфесту. Мета нашої сьогоднішньої зустрічі – представити вам документ, який на сьогоднішній день, як виявилося, краще відомий за кордоном, ніж в Україні, розказати його основні тези, навіщо він потрібен, чому зараз, яка його основна мета, що робити з цим далі, чому ми вважаємо, що це важливо і чому ми з цим приїхали до Дніпра. Відчай та страх за рідну країну наштовхнули на створення маніфесту сталого миру. Цей документ – умови України та як ми бачимо нашу перемогу, говорить експерт зі статистики Євген Глібовицький. Цей документ дуже неоднозначно сприйнятий в різних колах за кордоном, тому що він дає визначеність, яка дискомфортна. Багатьом на Заході ця визначеність не подобається, тому що це фактично документ, який говорить про те, як виглядає українське прагнення не просто перемоги, але так само облаштування Росії після перемоги для того, щоб Росія більше не становила загрозу Україні. Аби Росія не могла погрожувати ядерною зброєю, тероризувати електрикою та газом і, найголовніше, відвела війська від кордонів України. Це те, що вимагає маніфест. Культура, яка спонукає мати величезну армію, а армія, звісно, йде на війну. Якщо ми подивимось російську історію, то буде ясно, що вони воюють майже завжди. Це така особливість. Збирають армію, армія дуже велика, не фахова, а загальна, і воюють. Тому питання роззброєння Росії є вкрай важливим. Активісти кажуть, саме військові запропонували подумати над створенням маніфесту, аби ця війна була останньою і щоб від Росії більше не надходила загроза для нашої держави. Антоніна Чайкота, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».